Трохи не він. Правда, правда. Ти не Ми на роботі, все на місці. Я сьогодні буде все складено, що мушка розіб'ється. Я вже зняли на камеру. Так? Так. Привіт. Добрий день. Я Андрій. Дякую, я стал Чили ваш
свою Україну. Я ще раз вдячний, маєстро. Трошки зашвидко вперше, тянеться. Ні, як він грає, то ні, ні, ну правильно, бо не знав Олег як. Ну, диригента ще не було, що? Диригент прийшов. А то сокурсниця Софії Стефюк, щоб ви здали. Боже, родичка моя. Я родичка, але то таке. Марія Стефюк. Так, Софія. Марія Стефюк. Марія Стефюк, значить. Навіть разом співали в клубі. Олег, ця пісня така спонтанна. Вона, ми давно в колективі то там співаємо, але в цьому ні. Ну ти пішла. А на всьому? Ну вона піде. Мене доля, я тобі дам мене. Бати вже там. Бачите, а ви знаєте що? Операції продюсер. Я звідти прийшла. Казали, і вибити не можна, і ще а тут заспів вже теж. Що за вуха, що рота відкрив? Тихо, знімай на камеру. Ні, Славіша, ні. Олю, і в мене таке саме. Борис Павлович, ви виріжете. Мене доля. Борис Павлович. А ви так, це у нас трошки зима. Чинято. Я би ту граю. За Вацилля. Ні, ні. Балалайку. Та не балалайку. Яка балалайка? Цю. А що ви співали? Оля, Оля. Забув. Іди сюди. Жалейка. Папа. Ні, без тримання. Нет без тревог ни дня, это жалейка была. Оля, иди сюда, я залюб, иди сюда, вот иду тут. Я не могу, Оля, дальше, я люблю, помочь не меня, сердцем своим горячим. Да, ви не думаєте, що ви за це треба платити гроші. Що за гроші тут? Не лякалася. А може вже вистам сам безкою стрімся в минулі війні. Дай мій телефон. Подивися в нас. Подивися в нас. У нас. Батько, і щастя, і мир,
що стрівся сестричкою брат. Хай скине нелегкий військовий мундир, і тоді останній на світі солдат. Хай скине ти так дуже легко з тобою. Моя земля, моя, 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 мо
перша повинна бути почти. Почти, так. Да. А козак між там, ми не спали. Ніше, не козак, а ця я. А ми пленку заберемо і все, нехай знімається. Має натуру, продукти. Один палка, два струна, музиканти наш страна. По ріке плывет кирпич, деревянный как стекло. Ну пускай себе плывет, нам не нужен пенопласт. По горе ползет верблюд, а за ним еще верблюд, а за ним еще верблюд, там, наверное, кубло. Гогия, Гогия, Барбармия, Гогия, один палка, два струна, музыканты наш страна. По стене ползет паук, а за ним еще паук, а за ним еще паук, там, наверное, кубло. Гогия, Гогия, Барбамбия, Гогия, один палка, два струна, музыканты на страна. Дивлюся, дивлюсь на тебе, Марта, ай, хочу тебе, ай, ай, хочу я, Сабадуна балада, а галера комесу аденса, і пасуа маніна маслінда, твої коражі, веселя пала. Носа, носа, аси весели мата, ай, серчу пегу, ай, ай, серчу пегу, делися, делися, аси весели мата, ай, серчу пегу, ай, ай, серчу пегу, роса, роса, коса, коса до пояса, ай, косістричка, ай, ай, голуба, дивлюся, дивлюся, дивлюсь на тебе, Марта, ай, хочу тебе, ай, ай, хочу я. Все, ай, серчу пегу. Ой, то все, що тебе буде. Упав я в істерику, я ще кохав, I love you, я тебе кохаю, я тебя люблю, чуєш? Я ще кохав, I love you, я ще кохав, I love you, я тебе кохаю, я тебя люблю, чуєш? Я ще кохав, I love you. Штати, о, хочеш мати якесь нове увлечення. Гороскопу ти була раком, короче, сонце затмєніє. Я ще кохав, I love you, я тебе кохаю, я тебя люблю, чуєш? Я ще кохав, I love you, I love you. Я ще кохав, I love you, я тебе кохаю, я тебя люблю, чуєш? Я ще кохав, I love you, I love you. Андрійка, сюди ближче, сюди, Андрій. Матінку чорну море, вибій мене босую на морозе, вибій мене босую на чи немає, чи
чуємо, розівши дочини. Постояла ніченька, дай, дай, дуже, щоб я чорноморчика люблю дуже. Щоб пустили вільний низ, що і... А тепер... І... Буде раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Все.
Thank you.
Йосипа Штитулюка, Козаченьки. Співає чоловічий вокальний гурт Козаченьки. Thank you.
Тримайтеся. Ми вас зустрічаємо на цьому спеціальному сесії попустіків. Ми бажаємо вашому колективу успіх. Ми завжди будемо вашими надійними слухачами і підтримувати. Щастя, здоров'я на ноги лета.
Це компанія невеличка на час. Любов Михайлівна, наближ, пороби репортаж трошки. Ну, зараз я такого не посаджу. Ви написали Волинь. Ще пойду. Увага, земляки, фотографую. Раз, а не спало. От, уявіть собі ситуацію, заходите... Слухайте, як перепрошую, а якщо його так розламати трохи? Та можна, може чаю, кави? Можна його різати? Можна. Корове можна? А ви і так його... Взагалі каравай ламається. Ламається. Шановні товариші, я хочу вам ось показати, що пожарувала українська громада кримській світлиці. Оце такого на ювілей 20-ліття нашої шановної газети. Да, от. Жито, жито. Це, до речі, виросло на кримській землі. Наші земляки... Чотирьогранне жито. Так, Смоленіну, це приніс Дніпров, що був ще більший. Це трьохметровий був. Я вам не знала, що... Спасибо. На кришимо ми тут. Так, на кришимо. Вже не треба. Не треба. Це вже все, вже почалися. Не кришіть. Вчіться, як наші діди. Отако. Кожного чути. Отак. Кожна кришка. Снапку бачите. Прошу. Так от до чого я це хилю? Що якщо до нас будуть земляки отак заходити, потужні, голосисті. Ну, про те, що ну, в моєму селі Рудка Козинська, хоч і вона не зовсім близько до лісу. Але Криївка там була. Це вже після десь, ну, вже після незалежності, десь в 90-х роках, вже по селу почали згадувати, де була в кого Криївка, хто чим займався насправді. І в селі зараз дійсно стоїть пам'ятник і полеглим у війні великими вітчизняними німцями, і полеглим землякам, які були в Україні. Все це... Ну, у нас це так, добре. Тобто, якщо такі земляки будуть до нас заходити в редакцію, і якби от уявіть, що ви, ну, слава Богу, зараз не відбилися двері розпечатати. Наспівали би її. Козацької пісні. Піти до представництва президента. Є таке тут в Криму. І там врізать концерт, і вони зрозуміють, що треба щось робити. Тому у нас є чим різати. Те, що ця доріжка, вона хай не заростає, хай вона буде. Бо тут дійсно ну, дуже зручно. Вокзал тут перевести дух, вимовити там навіть дивити, там води попити свіжої. От. Це треба, щоб було. І ми гордимося тим, що вона є. І я радий, що і Волинське братство наше теж вже в темі, так би мовити, бо скільки ми років два, здається, співпрацюємо, так, вже пізніше. От. То я думаю, що не опечатують вона. А як опечатують, то протоний вже вона гірше. Корабель златому повертається. А ви знаєте, я зрозумів, що це опечатування почалося після того, коли небезвідомий вам севастополець Вадик Колісніченко з Верховної Ради. Звідки ноги? Коли він... Севастопольський. Тільки від нього. Але працював на Волині теж. Він Володимир Комсомол. Так, прославився недобре, до речі. Але... Щось всі мовчать. І мене дуже турбує те, що Володимир Волинчани мовчать. Розповіли б, як він там прославився. Хай би всі знали. Він скрізь прославився. Так, скрізь. Але ж... Оце коли він в антисемітизмі, наприкінці минулого року, перед 20-річчям, у нас наприкінці року 20 років вважає, звинуватив ситуацію в антисемітизмі. Мене тягали в прокуратуру, я ходив в міліцію, пояснював, люди добрі, де ви бачите, між рядками, на світло треба. Ні, ну була стаття нашого земляка Волинянина про те, що хто зробив революцію в 17-му році, якраз було напередодні 7 листопада, була в нас стаття, що це купка семітів,
прийшла банда оця і зробила революцію. Ну що то, хто зараз того не знає? Всі відомо. Але ж ні. На німецькі гроші. От. То ми відбилися. Я, як нема, то нема. От. Але після того я так зрозумів, що пішов тиск в усіх можливих. Тепер вони починають нацизм звинувачувати. Тепер будуть пришивати нацизм. Бо вони вже бачать, що там антисемітизм не пройшов, тепер вони нацизм пришивають. Так що треба купи триматися. Так, тому що гурту. І справді, як тільки десь смаленим когось запахне, треба туди бігти. Це ми ще не дійшли до тої точки, коли справді треба братство наше Волинське піднімати, чи перекривати тут дорогу, чи, я не знаю, дійсно до представництва президента чи відповідні плакати там показати, чи пісню відповідно заспівати. Але тихо будемо сидіти, то позакривають, заженуть назад Криївки. От. Ну, можна і звідти почати, може до того дійде, що ми звідти почнемо. Ні, до того не треба допускати. Але нащо, коли ми можемо... Не треба допускати, тому що це буде смерть все рівно. Та для чого, дійсно. Зараз сьогоднішні то, такі засоби знищення, я як військовий знаю прекрасно, да, от, що не пікнеш навіть, то партизанщини вже не буде. Ні, треба громадою просто підніматися. Кому з українців роблять ворога, кажуть, А він сказав, я проаналізував всі революції і війни, і ні одна із них нічого доброго не зробила. Так. Да. І всі по одному сценарію. А Обама сказав, що одинаково. Ще не закінчився дипломатичний ресурс. Молодці, два дуже розумні. А це впливає на зараз відповідь, бо то є супердержава. Ну, але я скажу, що пісня переможе все. Пісня дає крила, пісня дає думку, пісня дає дух. Я думаю, що особливо наша пісня народна, романс, козацька, УПА, стрілецька. Всі знають. Там нічого поганого, там такі прекрасні мелодії. Там творили люди. Творити може людина тільки лише на Майдан. Скажіть, будь ласка, як відноситься община татарська до українців? Відноситься нормально, але скажу вам таку річ. Живий приклад. Я займаюся захистом землі, ми створили Кримський комітет захисту рідної землі. Так я два місяці, два з половиною навіть, домовлявся з кримськими татарами, перший заступник голови Меджлісу, Чубару так у нас. Я з ним зустрічався особисто двічі, передав їм всі документи, рішення. Ми навіть не відсилали президенту, звернення до президента і до Верховної Ради, і до прем'єр-міністра відносно захисту землі, щоб ми створили ринок. Він все мене водив за ліс, а потім мені так сказав, ну ви, мабуть, відправляєте мені до вашого руху щодо захисту землі, приєднуємося тут. Це... Але там така є, зробили хреста, там він завжди там на накиду наш архієпископ править. Да. І там ми відозвили, там були і кримські татари, було багато спільноти української. Написали відозву до голови Верховної Ради. Я перезвоню тобі. До голови Ради міністрів Криму і до мера міста, щоб знести. Зараз я в Криму, я зараз лідер. Два у нас їх. Один на центральній площі, один по сквері тут сидить на лавці. От і що ви думаєте? Всі підписали, а кримські татари ні. Я особисто знову звертався до Чубарова, першого заступника голови Меджлісу. І він сказав, так, ми подивимося і обов'язково підпишемо. Хоча на всі заходи, які вони проводять, і КУН, і от Всеукраїнське об'єднання ветеранів, ми завжди присутні там, вони приходять до Шевченка, дітки їхні читають вірші, але в таких рішучі моменти. Бачите, зараз кримсько-татарський рух розколений. Є частина кримських татар, які лягли під владу, їм дають багато, вони завжди були потребувати, при всіх. При всіх от, помаранчевих є люди, які я пам'ятаю, вони багато вже 8-10 років в кримській владі. І голови райдержадміністрації, а зараз партія регіонів пішла на розкол, з ними заграє, дає ще більше посад, дає ще більше грошей. І Мильов в відкритому ефірі сказав, що він не визнає межліст кримсько-татарського народу, але особисто
Чубаровим як головою депутатом Верховної Ради Криму, може зустрітися, це раз. І також сказав, що я можу зустрітися з Джемільовим, бо він депутат Верховної Ради України. Це голова кримсько-татарського міжністу. Отака, значить, цю організацію вони намагаються повністю, зараз вони її знемілювали. А зараз ось проводять такі жахливі мітинги 17 числа напередодні дня депортації, пам'яті жертв депортації. Вони влаштували тут шабашом. Віктор Качула може доповнити, розказати, вони знімали. Я вам скажу, школярів вище 8 класу з учителями, з класними керівниками під розписку стоїть директор школи, за ним весь педагогічний колектив, підходжу самі особисто. Я не збирався йти. Віктор каже, давай сходимо, побачимо. Ми, каже, зі свого боку будемо брати інтерв'ю, підходжу до одного школяра, до іншого. Каже, з якого я кажу, з 8, той каже, з 9 класу, той же каже, то всі школи зігнали і всіх бюджетників. Але виступаючи там, які були, да, хто там були, вони намагалися визвати скандування, це щодо зробити з українців ворогів, неонацизм, сказали, відроджується. І там були замовні такі виступаючі, але жодної ні оплесків, ні скандування, ото тільки в мікрофон кричали і все. От, так що, я зрозумів, що татари ненадійні. Вони дивіться, вибачте, я перебив. Краще раз побачити, хто тут. Ось просто мітингу, ось жіночка бідна задумалася. Так що от там тільки виступаючи, а до речі, на трибуні стояв голова Верховної Ради Криму Константин. Але повернемося до кримських татар. Можна я скажу два слова, гостей не будемо тримати довго паличками, вони так багато. Так, вже треба. Ще буде світлицю читати, щоб їх не знати. От татари, які і українці, які євреї, які росіяни, там всякі бувають. І з нормальними людьми ми завжди знаходимо спільну мову. І оскільки світлицю кримську читають нормальні українці, я вважаю, нормальні духом, інтелектом, то нам з татарами зіділяється. І з людьми трохи тяжчими, не тими, що перепродують там на ринках і таких багато. Нам з ними легко знаходити спільну мову. Але треба завжди простий інтерес українські випадки. З ким би ти не спілкувався, чи це українські татари, чи росіяни, чи хтось інший. Тому що буде те, що з Богданом Хмельницьким там в битві, коли вони завернули. Тут треба бути сильним. А ми будемо сильними тільки тоді, коли так будемо одного підтримувати. Будемо вірити. Ти працюємо. В Севастополі є наш хлопець Микола Володимирський, він, ви зараз Севастополь, так? Так. Він вас там десь на тих кораблях, чи де вас там будуть приймати, зіття ж відслідкує і напише. Тобто про ваше перебування тут люди довідаються. Не тільки там, де вас почують, а і там, де прочитають потім світлиці. А цю газету треба з вертольота над Кримом розкидати. Безплатно, зумно. Хорошо, певно так. От. Тому тобі щось вас вести. Так. Політичні зв'язки посилайте. До нас на Волинь будемо приймати і будемо з задоволенням приїжджати, якщо будете запрошувати сюди. А якщо буде весіля такі крепкі, то ми і запорожцями приїдемо. Без запросів. Спасибо. Все, люди. Житній хліб дає життя. Так, всіх бачу ніби. Мене всі бачать? Так, всі бачать. Так, увага, образи є, газета є, люди є. Раз. От той край не зовсім захопив, я буду потім клеїти. Все, щиро дякую. Дякую. Вам дякую. Це можна розповідати? Можна, звичайно. Це можна.
Thank you.
Родину відсідамо, Севастополь родной. Вот как прежде наш дом в цвету, и опять я вас жду. Вдоль бульваров мы идем, и как в юности моем. Севастопольский вальс, золотые реки, не светили пути раз, ваши глаза руки. Севастопольский вальс, він іще піде в один, вечеря всім. То нехай вони порахують, нехай порахує, то я вже прийду. А він вже заплатить. Ми вже заплатимо. Бачите, у вас все своє. Добрий день. Сухопутні люди, поняття не мають, що такий корабель. Да? Доброго дня. О, тут хорошо. А я що десь там? Ти дивися. Я знаю, що наш точка хороша. Що небезпечно. Наскільки добре, наскільки небезпечно. Так. У душі не треба. Так стриптиз не надо. Ты на курточке присядь. Так, ну что это такое? Ну, а там Федорович, щоб ви свою одежу забрати. А хто ж іде?
Вторая смена. Кожен сам буде обіцяти. Тут буде чай. Тут буде чай. Я казав, що тут що ви? Ні. Та ви що? Теж. Просто я би сказав Іван Федорович, що би він сфальшив щось. Ця юриспруденція займеться зараз. То з харчування? Так, з харчуванням. А ще сам теж, бо він не може. Він зробив менше людей. А ціна така є. Тільки туди, до кінця, Василю. Всіх пхай туди, до самого кінця, бо тут сонце. Присвячується героям Севастополя, які загинули у Другій світовій війні. Мені гарний
Козаченки. Виконує чоловічий вокальний гурт «Козаченки». Oh, no.
дівчинку до шлюбу веду. Ой, жаль, а мені буде візьму, її люди візьму, її люди твоя не буде. Ой, жаль, народна пісня «Дівча в синях стояла». Виконує